У церкві на Здолбунівщині встановили охоронну сигналізацію. Її отримав настоятель та прихожани храму у селі Уїстці. А все після того, як отець Павло зумів попередити грабіж і самостійно затримати крадія. Незабаром охоронні системи будуть у всіх святинях області. Після цієї події я запропонував всім співробітникам, першочергово керівному складу, щоб ми там приходи, які не можуть самі зробити охоронну сигналізацію, то керівництво міліції допоможе цьому.